платити податки в Україні – це злочин. Ми платимо за хірові дороги, хірову медицину, хірову школу, хірові університети. Ми оплачуємо гівно. Правда? Там, де ми платимо чайові, там сервіс відмінний. І я вже багато років собі кажу, що не може бути в бідній країні безкоштовних доріг. Безкоштовні дороги мають бути тільки в багатій країні. Доброго здоров'я, пане Андрію. Радий, що ви відгукнулися. Але, як кажуть наші друзі-росіяни, мене терзають смутні сумніння і кількість моїх запитань, як це, неліцеприятних до вас, буде велика. Так що готуйтесь. Коротше, починаємо. Починаємо, як кажуть, як вам, професори, от по какому ділу. Я би спитав, у нас, да, Андрій Гайдуцький, людина, яка опікується міграційними процесами і тривожиться з приводу того, що багато поїхало в Європу, а скільки повернеться, невідомо. Ну і отут виникають величезні питання. Я переглянув ваше інтерв'ю в газеті, де я колись іскрил, да, називається «Зеркало неділі», колись я там дуже активно співпрацював, були у мене такі часи. І я знайшов багато питань. Дивіться, перше питання таке досить загальне. І я є противником взагалі тієї хвилі нервовості, я це читаю час від часу, що от, значить, поїхали, не повернуться, нам потрібно, нам... Але, знаєте, може тому, що я такий старий вже і все пам'ятаю, але коли менше... От ви пишете там, чи відповідаючи на сайті, кажете, треба стільки людей, тоді буде стільки, тоді буде так, тоді буде так. А я сиджу і думаю, слухайте, якщо людей, як це в моєму дитинстві, менше народу, більше кислорода, менше квартир, менше електрики, менше бензину, менше всього на світі треба. І я сиджу і думаю, чому, де скандал? Якщо у нас... У нас, наприклад, умовно кажучи, питання помешкань може просто зникнути, тому що величезна кількість поїхала, ціни почнуть падати, тому що всі, якщо вони залишаються в Польщі чи в Німеччині, їм треба це продати, і на ринок вийде мільйон квартир, треба, значить, скидати ціну. Коротше, величезна кількість виграшів, якщо просто подивитися неозброєним оком, яке є у мене, на відміну від вас. Там ви також пишете, наприклад, що там у Польщі ВВП, валовий продукт на особу 18 з чимось тисяч, а у нас 4,5. Я кажу, я в це не вірю. Хтось мені пояснить коли-небудь, ми не живемо в 4 рази гірше, ніж в Польщі. Принаймні в Києві точно не живуть люди в 4 рази. Ну, може, в 1,5 рази, а теж не факт, що в 1,5, а може і не зовсім. Тому що у всіх по машині, у всіх по квартирі, у всіх ще й дача за Києвом, знаєте. Друге помешкання, причому така стаціонарна, що взимку можна. За такі дачі в Німеччині платять шалені податки, як за друге помешкання. Ну, ви знаєте, за друге помешкання. І є купа таких питань, що я сижу і думаю, ну, там саме ви наводите Ірландія, да? Слухайте, після 850-60-х років всі взагалі туди поїхали звідси. Зараз живуть не так погано. Половину нащадків, починаючи з Кеннеді, це все ірландці. І нічого, все у них чудово. І так далі. Тобто міграційні процеси, природні процеси. І це нормально. Поляки їздили в Німеччину, Карл Маркс їздив в Британію і жив там. Коротше, нічого нема скандалу. От моє питання, невже так все жахливо, що нам дійсно ніж до горла треба повертати цих людей? Да хай живуть там собі, де вони живуть. У нас менше людей, у нас більше можливостей. Ваша відповідь. Ну, дивіться, тут дивлячись, з якого боку ви дивитесь. Якщо з боку людини, логічно. Менше людей, більше повітря. Менше людей, більша пропозиція по квартирам. Легше сісти в автобус. Легше сісти в метро лівобережно.
Бо ви ж знаєте, до війни там були спеціальні люди, які навіть тебе заталкували на метро, тому що ти не міг сісти. Але якщо подивитися з іншого боку, з економічного, ми ж всі з вами хто? Ми акціонери України. Так? І ми вибрали цю владу для чого? Для того, щоб вона утримувала цю країну, розвивала її, щоб наші нащадки жили в кращій інфраструктурі, ніж живемо ми. Так? Тому що основою людства є прогрес. Ми маємо і ми хочемо, щоб нащадки жили краще. Ось. А таке питання, можливо, риторичне. Як краще, щоб вартість житла зростала чи щоб падала? Якщо людина скаже, якщо людину запитати, то, звичайно, краще, щоб вартість житла була низькою, щоб я міг купити житло на свої заощадження. Але якщо ви запитаєте владу, то вона скаже ні. Ну, владу з розвиненої країни, ні. Вартість на житло має зростати. Тому що власники житла капіталізують своє надбання і потім за потреби можуть його дорожче продати, а відповідно заплатити більше податків за продаж. І як результат, влада розвинених країн зацікавлена, щоб більше людей було, а не менше. Щоб вартість нерухомості зростала. В Лондоні, приведу вам приклад, 40% всієї нерухомості володіють іноземці. Чи була б нерухомість в Лондоні такою дорогою, якби там були тільки британці? Та, звичайно ж, ні. І тому Британія постійно запускає різні програми, механізми, щоб приїжджали оці 5-10% розвинених, найбільш заможних людей світу, саме в Лондон, щоб підтримувати оці високі ціни на житло. Логічне питання виникає, як же я тоді цю дорогу квартиру чи будинок зможу купити? А я відповім вам як. За рахунок дешевих кредитів. Да? У нас чому люди не можуть собі житло спокійно купити? Тому що дорогі кредити, 20-30% річних. В Лондоні ставка на житло 0,5%, 0,1% навіть може бути. І на 30 років. І тоді людина, яка купує навіть середній британець, який в Лондоні купує квартиру, він розуміє, що да, я буду платити, за 30 років я її виплачу. Це буде мені коштувати там 1000 фунтів в рік. Але я розумію, що за 30 років моє житло мінімум в 2-3 рази зросте. Ще ж не потрібно не забувати про інфляцію. Оце перший блок. Чому людей має бути більше? Тому що, щоб капіталізуватися, називаємо це так. Да? І друге питання, чому потрібно людей більше? Тому що люди почали жити довше. А відповідна кількість пенсіонерів і кількість людей старшого віку почала зростати. А щоб цих людей утримувати, потрібна молодь. Потрібно в Австрії на одного дорослого потрібно 3 людини. Перше, це той, хто буде податки платити, допомагати цьому пенсіонеру через податку, так? Тому що держава забирає податки і видає цій людині. Друге, потрібна людина, яка буде відповідати за соціальну інфраструктуру утримання цього пенсіонера. І третя людина – це так звана няня або медсестра. Та, яка буде безпосередньо цією людиною опікуватися. Або за гроші цього пенсіонера, або теж за рахунок держави, яка стягне з першої людини, яка заплатила податки. Оце дві ключові причини, чому кількість населення України має не скорочуватися, а зростати. Тому що, як ви знаєте, виїхали 8 мільйонів найбільш активних. Не найменш активних. Ви в Києві проживаєте? Ні, я зараз у Львові вже півтора року. Ну, умовно кажучи, візьмемо Київ, Львів. Є центр міста, де живуть люди більш заможні. І є окраїни міста, де живуть люди більш прості. Як тільки почалася війна, в перший місяць в центрі виїхало, залежно від будинку, від 50 до 80% власників помешкань. На периферії виїхало 10-15. Тому що люди, які в центрі, ну, в них є можливість, в них якась нерухомість, закрім, і так далі. Відповідно, ми самі бачимо, що потреба в утриманні цієї кількості пенсіонерів, людей старшого віку, які через 3-5-10 років вийдуть на пенсію, вона зростатиме. І тому все з цього. Ось так вам на двох прикладах пояснив. Який висновок я зробив з вашої два відповіді? Дуже простий, що треба, щоб і ви праві, і я правий. Так. Мені здається, що перший крок, що це питання міграційне, взагалі питання робочої сили, це питання складається з двох кроків.
вирішення цього питання. Спочатку мій крок, а потім ваш крок. Не перший ваш крок, тому що для того, щоб запустити ваш крок, треба запустити таку дуже прості речі, такі вкрай прості, щоб просто на суперлегко було відкрити свій бізнес, суперлегко було взагалі всі речі вирішувати довкола себе. Згоден. З податками, з тим, щоб вони були справедливі, ці податки. Тому що тільки справедливі податки можуть дати можливість платити ці податки. А в Україні зараз платять, ну я говорив з іншими професорами, і вони кажуть, взагалі оподаткованих приблизно до війни, не під час, зараз я не знаю, було мало би бути 20 мільйонів, а платять податки 10. От реальності. Відповідно, вдвічі менше цих грошей, а щось мені підказує, що оці 10, що не платять, це якраз заможніші. Вони мають час, можливість наймати адвоката, знайти цю дорогу, щоб дивіться, в Америці те саме. В Америці проводили дослідження. Ну, Америка – країна іммігрантів. Там постійно проводять дослідження на іммігрантах. В Америці нелегальний іммігрант платить 8% від своїх доходів. А заможна людина, знаєте, скільки платить? 2%. Ну, от, чому? Чому? Тому що він свої витрати відносить на корпоративні витрати. І компанія його утримує. І відповідно це відповідно. Ну, але все одно, розумієте, пане Андрій, там гроші в результаті так чи інакше кудись потрапляють. В якусь сферу, якби. У нас вони потрапляють тільки в кишеню і з кишені. Вони не потрапляють кудись. Вони в торгівлю потрапляють. Це вже інше питання. Да, але це питання інвестиційного. Я хочу сказати, що ви праві, але просто для цього треба унормувати, зрозуміти країну, да, аудит провести якийсь, да, щоб знати, скільки ми реально заробляємо. Ну, от те питання, що я поставив. Ну, ми точно не в 4 рази гірше живемо. Більш того, я вам скажу, абсолютно завжди у мене були підозри щодо Китаю, і нарешті я заліз в цифри. І китайці пишуть, середня платня 1300 чи євро, чи доларів, ну, менше з тим, та, на місяць. Але кількість автівок в Україні, а в Україні там якихось 500 чи 400. Було до війни. А якщо взяти кількість машин на 1000 китайців, на 1000 українців, то в Україні вдвічі більше машин. А знаєте чому? А чому я не можу? Тобто я вам скажу, чому. Вони що, ходять пішки, у них країна більше в 3 рази. Я вам скажу чому. Ну, як ви в Києві ж буваєте, напевно, часто. Мер Кличко вже майже 10 років мер Києва. Скільки станцій метро ввели при Кличку? Ноль. У нас є цілі райони, де немає метро. У нас є цілі райони, де добратися звідти в центр займе 1,5-2 години. Машина в Києві – це вимушена, а не бажане. Не вимушене, а не бажане. І так по багато в чому. От ви згадували, що хіба в Варшаві живуть краще в 4 рази, ніж в Києві? Дійсно краще. За рахунок якраз оцієї державних, муніципальних інвестицій, які там робляться, там набагато краще живуть. А ще, якщо взяти, скільки наші люди витрачають на обслуговування кредиту і скільки там. Там він може спокійно собі жити і зростати, платячи 20-річний кредит. У нас це неможливо. У нас тому люди і мають по 2-3 роботи і тіньові доходи, тому що потрібно якось за 3-5 років виплатити 20-річний кредит, який під 20-25%. Ну ні, ну я розумію. Тобто хтось має мати той тут питання, до речі, найскладніше. Знайти людей в уряді і в кожній області, в кожному місті великому, принаймні, які можуть подивитися на Україну ширшим поглядом. Та? Не оце є прекрасне російське прислів'я, за деревами леса не видно. Да. Ми всі бачимо дерева, ми купу дерев знаємо. Да. А те, що там далі ліс, і треба оце все вирішувати, таких людей нема. Вони приходять на перші посади на гору саме з поглядом, що нам треба, оце. От він цим і займається. Да. Комплексно ніхто не хоче. Ніхто не бачить, що це цілий організм, як ви кажете, що це не просто так. Це організм, там є кров, там є це.
і треба якось, щоб воно все функціонувало. І от тоді моє питання до вас, до речі, не міграційне, а може емоційне. А ви зустрічаєте по ходу вашого життя таких людей, що поруч з Андрієм Гайдуцьким має стояти якийсь економіст, а з ним психолог, а з ним, і от їх 5 чи 7 чи 10 сядуть і викладуть на стіл свої думки і прийдуть до якогось висновку, такому, до, такий, який, ну, допоможе і країні, і людині. Тому що для вас з державної точки зору ви дивитеся, я тільки з абсолютно своєї, тому що я абсолютно переконаний, що коли Кеннеді, до речі, той самий сказав, що не думай, що держава може зробити для тебе, подумай, що ти можеш зробити для держави. Я думаю, це абсолютно правильно сказано. Американцям це був шок, тому що американці завжди були переконані, що я тут плачу податки і далі мені абсолютно плювати. Робіть мені приємно. Да. Да? І коли Кеннеді сказав, слухайте, давайте і собі щось, і щось у відповідь дамо. І це, і для мене це теж, на перших, щоб завести той мотор, я вважаю, що треба створити умови, коли люди будуть розуміти, що держава робить їм приємно. Допоки держава буде казати, плати мені податки, я, знаєте, в тому самому «Зеркало неділі» колись радився написати статтю про те, що платити податки в Україні це злочин. Це злочин. Ну, мене там Юля відмовила і Мостовий, тому що вони кажуть, ну, до тебе завтра прийде податкова міліція, якщо ти таке напишеш. А ідея була дуже проста. Ми, особливо 90-х і в нульові, і досі, ми платимо за хірові дороги, хірову медицину, хірову школу, хірові університети. Ми оплачуємо гівно. І платити податки в країні, яка забезпечує гівно, це просто злочин. Ми підтримуємо цю систему, яка просто не працює ніяк, ніде. Та, і ти дивишся і думаєш, за що ж я плачу, алло? Ну, мені здається, що зараз всі трошки в якійсь мірі зациклені перемогою, тому, звичайно, багато, в тому числі, розумних людей просто займаються бізнесом, або волонтерять, або саморозвитком займаються, або працюють в іншій країні, і тут зупинятись не можна. І тому, я думаю, як тільки влада озвучить, що ми готові до трансформації, чи до якихось реальних змін, в тому числі, нехай це буде за рахунок донорів, щоб вже були нормальні зарплати у керівників країни. Тоді, я думаю, що із закутків, із-під столів, як ви кажете, повилазять, і в тому числі справді ті, хто і знає, і вміє, і готовий це робити від чистого серця, але, звичайно, за це отримувати гроші, тому що він же на це свій час витрачає. Ось, а стосовно того, що ви казали, що ви не готові платити податки, бо погані дороги, погана медицина і так далі. Ви як львів'янин, впевнений, що ви поціновувач українських ресторанів, ви знаєте, що в Україні одні з найкращих ресторанів в світі. Так? Ще один приклад, це чим ми відрізняємось, бо я трошки по Європі теж на машині поїздив, тільки на українських заправках є людина, яка пістолет вставляє вам в автобак. Це правда. І ви йому готові за це дати чайові. Да, тобто це там, де ми платимо чайові, там сервіс відмінний. Так? Я ж тому і запитав у вас, чому ви були в державній чи в приватній. Ось, і я вже багато років собі кажу, що не може бути в бідній країні безкоштовних доріг. Безкоштовні дороги мають бути тільки в багатій країні, бо там є надлишок ресурсів. От в Естонії, в Таліні безкоштовний громадський транспорт. Ну, бо вони на той рівень вийшли. І так само з навчанням, з лікарнями, зі всім. Ми маємо перейти від цього, зараз який бюджетний механізм? Ви платите податки, ПДВ і ЄСВ, і військовий збір, воно падає в котловий метод, і там все звідти починає видьоргуватись, кому хватить, кому не хватить. А якби дороги були платні, лікування платне через механізм страхування,
і так далі, тому подібне, то всі зразу відчули, що гроші є. От бачите, як попередній уряд вів децентралізацію, зразу з'явилися гроші в місцевих бюджетів. Ось зразу хтось почав дороги робити, місто прибирати, ось, а хтось не зрозуміло, куди ті гроші витрачає або накопичує. Ось тому має бути мотивація до того, щоб робити. Тоді питання, пане Андрію. От зараз ви добре, що ви згадали Естонію. Я був в Естонії перший раз в 76-му році. Тобто був такий угрюмий соціалізм такий і угрюмий Брежнєв. Угу. От. І я вже тоді бачив, що оці залишки капіталізму до 39-го року, вони там є. В Україні їх нема. От тоді виникає питання. Ми з вами таке просто робимо вже нарис. Це вже не інтерв'ю, а нарис такий, що спочатку ми про вашу тему поговорили, потім поговорили, хто це буде робити, а тепер ми переходимо, вибачте на слові, до наряду свого. А чи готовий нарід? Бо от ми з вами говоримо, якби тут поруч сиділи люди, сказали, бідні люди, і ще з них брати гроші, що вони платили за дороги, та ми тут всім, та як же? Насправді вони брешуть, люди у нас не бідні, я не вірю в бідність людей, я не вірю, що люди поневіряються по помойках і там їдять. Я навіть під час війни, коли криза колосальна, я не бачу таких людей. А коли не було кризи, я кажу, я завжди навожу приклад, вибачте, що я перебираю на себе ваш час, але я додам. Просто я собі уявляю травень, бо люди починають їздити на пікнік, да, на дачі. От я собі уявляю, такого нема ніде в Європі. Він їде на машині, а то на двох, він окремо з двома дітьми, а дружина окремо ще з одним дитиною. У обох повний багажник м'яса, вина, горілки, щоб, значить, перші дні теплі, давай, значить, поїдемо на дачу. Їдуть на свою дачу, своєї чотирикімнатної квартири, на свою дачу. Ви берете, я, журналіст, беру мікрофон, підходжу, стукаю в вікно і кажу, ну, як ви живете, у вас рівень життя хороший? Ой, ми бідні, ми вже нема грошей, і їсти нема що, і одягнути нема що, і податки високі. Я завжди думаю, де ти побачиш в Європі такої картини не буде, ніде. А тут у нас люди, естонці, без сумніву, вони в 90-му році сказали, ми будемо жити як в Європі. Українці, я всім це нагадую, всі про це забули. Зараз всі кричать НАТО, давай НАТО. Згадайте березень минулого року. Дайте зброю, дайте літаки, в НАТО не хочемо. Да. Вся країна від президента донизу волала, в НАТО не підемо, а от літаки давай. Тому у нас до НАТО, і тоді, а тебе чому не беруть? Слухайте, ви півтора роки тому казали, не треба. Ви якось розберіться між собою там, українці. Так і тут. Все, що ви кажете, логічно, але люди будуть казати, ми бідні, нещасні, податків не будемо платити, це не будемо. Що з цим робити? Ну, стосовно НАТО, це, знаєте, є ефект моменту. Ви пам'ятаєте, як Туреччина в НАТО коли вступила? Одною з перших країн? Да. 52-й рік це був. Був ризик, що Росія захопить протоку Дарданелла. З Грецією, вони ж вороги, а вони з Грецією раз, як друзі, в один день вступили. Ось. Те саме щось у нас приблизно, але Байден правильно каже, хлопці, робіть реформи, бо італійська матір свою дитину не віддасть в ту країну, де є ризик, що її вб'ють не з причин війни, а з інших причин. Ось. Тому ми маємо зайнятися реформами паралельно з шляхом до перемоги, а не після нього. Ось. Я погоджуюсь, хтось має вже думати, ну чомусь я під час революції завжди думаю, ну коли веду свої програми, коли якась загострення, я завжди думаю, що відразу думаю, що буде після революції. І таке у мене враження, що я один про це думаю. Ті, що в уряді, не думають. От що ти виграв, далі що? Перший крок, другий, третій. Ніхто не робить. Так. Про Італію вам скажу таке. Я був виїзний, у мене такі батько-академік, тому я міг собі дозволити їздити ще при комуністах.
Я в Італії був в 79-му році. І ми прийшли в... Я був моряком далекого плавання, ми прийшли в Неаполь. Весь Неаполь виробляв черевики. Столиця черевик була. І я ну просто це вулиці, от уявляєте собі Хрещатик, посередині Хрещатику намети стоять, от весь Хрещатик, і там продаються взуття. Ну то на всю Європу, напевно, там продавали. Ні, просто коли дозволили, як казав Бухарін, набагащайтесь, а коли дозволили, то у нього три кімнати, в одній він робив таку міні-майстерню, і просто ручками чик-чик-чик-чик-чик-чик шив, там купив якісь елементарні якісь засоби, якісь там, і вони шили. Тобто оцю свободу бізнесу, просто кожний. А я кажу, так це всюди в Італії, не кажуть, в Геную, коли заходимо, там шмотки, там джинси. Спеціалізація була. Да, і вони да. От всі почали це виробляти і поступово. Тобто, а в Україні, я собі уявляю, от ми з вами вирішили, знайшли двокімнатну квартиру, ви фарбуєте шкіру, я роблю ці черевики. У нас буде санепідстанція, пожежники, за хабарями буде черга стояти. Да, да. І як ми вийдемося? І це ж Неаполь, де мафія. Значить, і мафія була зацікавлена, може вони брали з кожного по $3 за черевики, але мафія була зацікавлена, щоб всі обогащались. Так. Що з цим робити, я абсолютно собі не уявляю. Я розумію, що добре сидіти в нормальній країні Америці і казати, робіть реформи. А які реформи? Якби ще Байден написав на аркуші реформи, перша, друга, третя, четверта. О, тоді може бути, а так же ні. Я боюсь, що до цього може дійти. Бо ж дивіться, що таке економіка, що таке війна, чи що таке воювати? Це витрати. Але ж десь треба брати гроші на патрони, на оплату людей і так далі. Тобто рано чи пізно ми видохнемося, і нам потрібно буде щось робити, щоб брати гроші на війну. На те, щоб швидше перемогти. Бо ми бачимо тренд за останні півтора роки. Люди продовжують виїжджати. Бізнес продовжує переміщатися в Західну Європу, тому що обороти впали, споживання впало. Бізнес не може працювати, коли ну, в збитках бути місяцями. Ось. Ну да, з одного боку так, а з іншого, знаєте, я вам скажу, от ви сказали, що в ресторани. Да, ресторани є хороші, але у Львові чим дорожче, тим гірше. Угу. Оце дивовижна історія. Ти можеш зайти в паб, там хлопці, молоді дівчата, посміхаються, пиво, будь ласка, може щось до пива, це, заходьте. А якщо тільки це на даху, ну у Львові є декілька ресторанів дорогих на дахах. Там сидять ці красені в різних красивих адідасах, курять ці, як вони називаються, кальяни. Кальяни. Да, а до тебе ставляться як до якогось бидла. Тому що ти приходиш просто в левіс, от я приходжу, да, не в адідасі. І мабуть, я не виглядаю як багата людина. І все, і це теж питання, що от ви кажете, їдуть туди, їдуть сюди. Я бачу, я ходжу в скромний ресторан, там просто всі отакі посмішки на 32, на 34 зуби. А заходиш там таке, тобто це вся культура допомоги, культура. Таксі, воно все запрацює, як тільки люди побачать, що воно віддає тобі, ти йому приходиш грошима, а воно тобі посміхається, бодай, розумієте? Ну дивіться, це ж питання, як то кажуть, ринкових відносин. Той великий крутий ресторан, він уже на стадії загнівання, йому осталося, можливо, 2-3 роки. А той, який посміхається, вони, можливо, недавно відкрилися, вони хочуть стати великим рестораном. І тому вони посміхаються, там ще працює HR-культура, що клієнта треба зустріти, посміхнутися і так далі. Тобто тут нам, як або суспільство, або як владі, не треба туди глибоко лізти. Це ринкові відносини, вони самі домовляться, сильніший і кращий виживе, а гірший помре. От якщо ми говорили про Лондон, ще раз згадаю, я в Лондоні був останній раз у 2018 році. Я був здивований, можна сказати, шокований. Є ресторанчики, ти заходиш, а туалета немає. Туалет не є обов'язковою умовою, то, що ви говорили про санепідемстанцію. У нас би вже таке закрили. А там санепідемстанція вважає, що це ринок.
Якщо ти не привабливий, ти закриєшся. Ми тобі не потрібні. Ось я в них запитую в цьому ресторанчику, де туалет. А вони мені кажуть, у нас немає, йдіть навпроти торговий центр. І ти 5 хвилин йдеш туди. Ось. Але вони вважають, що у них настільки смачна кухня, чи настільки низькі ціни, що і без туалета вони будуть цікаві споживачу. Ось. Тому дуже глибоко в ці речі нам, не власникам бізнесу, не бізнесменам, краще туди не оглублюватись, ринок сам все розрулить. Так, да, я тут погоджуюсь, але для цього треба, щоб клепки в голові були у громадян, тому що громадяни люблять одностайність. От зараз, коли я читаю якісь там скандали, то всі мають іти на фронт. Ні, всі мають стояти в тилу. Ні, всі мають робити так. От ніхто не каже, що один має це, другий це, а третій це, і, ну, і плюралізм думок, будь ласка, робіть так, діти так, думайте так. Ну, це по-перше, питання. Є багато ботів, по-друге, є багато проросійської агітації, ми ж, у нас же інтернет відкритий. Ось. По-третє, треба визнати, що в нас рівень культури достатньо низький, да? На відміну від американців. Американець як думає? Як ми спочатку говорили, я заплатив податки, будь ласка, з цих податків робіть ото про все, що ви зараз в інтернеті говорите. Я маю займатися своїми справами для того, щоб завтра заплатити податки. А якщо я завтра піду на фронт, то хто завтра заплатить податки і хто утримує ще 3-4 людини? Розумієте, це все від недостатнього рівня розвитку. Ну да, я вчора якраз виписав собі таку тезу, дуже цікаву, вже не Бертон Рассел, мені здається, чи хтось з них написав. Переважна більшість людей швидше помруть, ніж почнуть думати. Так. Мені здається, що це абсолютно підходить. Більшість людей, от давайте зробимо всіх однаковими, і всі будуть однаково думати, і так далі. Радянський Союз, 70 років ми були під всі ж однаково думали, на жаль. Так. Ой, добре, я задоволений розмовою, бо я боявся страшенно, я коли прочитав, я страшенно боявся, ну бо є професійні речі в журналістиці. Одна з таких речей – це цифра «ворог журналістики». Як тільки з'являються цифри, це українські погані журналісти, я завжди казав, що українські журналісти погані, вони люблять цифри, там оце, а простий громадянин, ну він не буде, це я ще професійний журналіст, 4 тисячі на українця, 19 на поляка, я хоч це... А нормальна людина, вона почує 4,5, ще й з половиною, 4 ще, ну Бог з ним, а ви ще скажіть 4628. Да, так він вимкне телевізор, припинить читати газету. Він вже не розуміє, про що мова. Так. І все, він не буде. І в нас так вийшло, що люди для поживи для інтелекту є, але не перевантажили, слава Богу, ми всіма тими цифрами і розумними словами і так далі, тому подібне. Тому я би сказав, що я дякую Андрію Гайдуцькому, який мені пояснив, що я правий і він правий. Це, до речі, результат цієї розмови я би хотів розповсюдити на більшість українців. Це якраз до нашої останньої тези про думання, що в Україні дуже часто або я правий, або Андрій Гайдуцький правий. І ми не сунемося з місця, ми будемо доводити. А коли ти кажеш, що і ти правий, і ти, це всіх дивує. Правий так. Має бути один. Йосиф Віссаріонович Сталін. От він завжди правий. А всі решта йдуть в в'язницю або на розстріл. І це безперечно залишилося, оцей хто правий. Я кажу, слухайте, ну є логіка в такому, і є логіка в такому. Шукайте логіку, а не то, хто правий, хто винний. Дякую, пане Андрію, спасибі вам величезне. Може, ми ще раз поговоримо. Сподіваюся, через там 3-5 місяців. І, може, ви щось ще придумаєте, може, я ще щось придумаю, може. Так. Нарешті, хто правий. До речі, на вересень готується друга частина інтерв'ю, вже більше з фокусом, чому в Україну потрібно залучати іноземну робочу силу. Завдяки чому українці також стануть краще жити. Так, да, я погоджую, що треба, але тут ми я би з вами говорив, от якби це був вересень, прекрасний місяць, до речі, ми будемо це приховувати, цей факт, я би сказав, чи готові українці, тому що... Ось над цим треба працювати. Одна проблема, я про це казав вже 10 років і 15 тому,
що ми монопольно-біла нація. І уявити собі людей іншого кольору шкіри, уявити собі іншої релігії. І от ви почитайте соціологічні опитування, це дуже цікаво. Ми не проти, щоб вони приїздили, тільки хай поводяться тихо. Отож. Така сегрегація, знаєте, як євреям не можна було під час фашистів ходити по тротуару. Так. От, тобто хай під стіночкою оці ходять там, а ми будемо тут господарями. Спробуйте так сказати в Лондоні, в тому ж, про який ви говорите. Ви отримаєте на все життя. Якщо можна, приведу приклад. Я думаю, що навіть в Києві. Ви чи в Львові, ви швидко побачите зворотню реакцію. Уявіть, ви власник супермаркета. Люди зранку заходять, виходять, знов заходять, виходять. Тут ви вішаєте об'яву. В цей супермаркет мають право заходити виключно українці, виключно білі. Я думаю, що до кінця дня цей супермаркет не допрацює. Найкраще, що з ним станеться, це адміністративне порушення, а найгірше, це спалять цей супермаркет. Да, але коли це, розумієте, коли це виклик, от об'ява це виклик, а коли побутово, знаєте, дуже просто, от ми сидимо, там, уявимо собі в кафе, і в кафе зайшли три чорношкірих. Звернуть увагу, може ніхто матюкатися не буде і яйця кидати не буде, але буде таке, блін, що це тут прийшли, що вони тут... Дивіться, тобто одного реакції не буде, тому що нема звички. Знаєте, звички має бути система застережень. Ви коли заходите в супермаркет, ви знаєте, що є три системи застережень, яка не дозволяє вам щось поцупити. Перше, це рамки, да, такі металеві, які ви проходите. Друге, це відеокамери. І третє, це охоронець. Коли кожен з нас буде знати, що коли оцих три чорних зайшло в кафе, і він щось ляпнув, не то, що вам подобається, ви позвонили в поліцію, і ви будете знати підсвідомо, що на 90% його заберуть, і на 10% його депортують, ви тоді набагато спокійніше будете. Але ми про це маємо знати. Так, да, ми так маємо само, як ми знаємо, так само, як ми знаємо, ми спокійно виходимо в спеку на вулицю, тому що є служба 102, якщо мені стане погано, за мною приїдуть протягом 5 хвилин. Ми ж про це знаємо? Знаємо. От сам так само і з чорними ми маємо про це знати. Да, ні, ну просто для цього треба готуватися. І так, щоб я кажу, що в уряді, не ми з вами, а в уряді хто-небудь сидів і, готуючи реформи, казав: слухайте, ми хочемо залучити іноземців, ми маємо пояснити, що таке іслам всім, да, щоб люди знали, що ми маємо пояснити, що в Африці чорношкірі люди. І вони, ну от, такі самі люди, як ми, все, і просто це пояснювати. І тоді якось люди, тому що оцей, я взагалі думаю, що якби на горі сиділи розумні, то другий крок – це діалог з суспільством. От його немає. От зараз президент про війну говорить, і це правильно. Але весь уряд має говорити про реформи і пояснювати, що буде, куди йдемо з точки А в точку Б, так, де ми зараз і що ми хочемо. Тоді воно піде. Але якщо не буде оцього діалогу, чому у нас завищені очікування після революції? Тому що під час революції на Майдані є прямий діалог. Виходить опозиція і прямо людям каже: ми хочемо це, ми хочемо це, ми хочемо це. Всі ура! Потім закінчується революція, всі на Печерські пагорби сіли в свої кабінети, і розмови нема. Так. І всі такі: альо, ми ж тут щойно спілкувались, альо, щось робіть, щоб почуйте нас. Тиша. Все, пане Андрію, дякую за ЕТР. Андрій Гайдуцький, доктор економіки і людина, яка опікується міграційними процесами. Мала розмови з Миколою Вереснем, ну і сподівається ще поговорити колись. Дякую, на все добре. Дякую, гарного дня. До побачення.